то мы находимся под внешним управлением. Мы видим, как нам раздают указания и прямые, спускаются директивы к действию. Мы видим, как президент Украины летает на ковер к руководителю МИ-6 английской разведки. Мы видим, как послы Америки или госсекретари приїжджають сюди і видають прямі указання. Соромно. Звісно ж, Україна може радитися із зовнішніми партнерами, але уряд, парламент та президент приймають рішення про внутрішню та зовнішню політики самостійно. Тому вкотре повторюємо, зовнішнє управління існує лише в уяві російських пропагандистів. Усе тому, що їм потрібно будь-якою ціною довести, що України як держави не існує, а Захід лише шкодить українцям. Соромно. Хто такий Сергій Стерненк? Кожен одесит знає. Во-первых, первое – это убийца. Это человек, который одного человека убил, второго ранил. До этого чем занимался Стерненко? Стерненко украл депутата сельского совета, то есть занимался бандитизмом. Стерненко продавал наркотики. Об этом знают все в Одессе. Он не патриот, он бандит. Соромно. По-перше, частина судових справ проти Сергія Стерненка ще триває. По частині він проходить як підозрюваний, по частині вже був виправданий. По-друге, що більш важливо, лише суд, а ніяк не народний депутат може звинувачувати людину та називати її злочинцем. Поки провина особи не доведена, зберігається принцип презумпції невинуватості. Соромно. Якщо подивитися ту кількість грошей, яку ми витрачаємо на наглядові ради, ті зарплати, які отримують наші великі менеджери і професіонали в державних підприємствах, в державних банках, якщо це розподілити, можна просто підняти пенсії на досить непоганий рівень. Соромно. Наглядові ради і менеджери отримують великі зарплати, щоб не допускати корупції на своїх підприємствах. Великі зарплати дозволяють залучати якісних фахівців. Бо, погодьтесь, працювати на величезному підприємстві з купою проблем за копійки ви б теж не захотіли. Щоб реально підняти пенсії, потрібно продовжувати пенсійну реформу. Водночас із детінізацією зарплат, що платяться у конвертах. А от будь-яка подібна позиція депутатки просто взяти і роздати гроші – це чистої води популізм. Соромно. Укріпилось головним образом само государство Казахстан. Да. Тому що государство Казахстан відстояло принципи, не вигнали ніяких інвесторів, мародерів причучили, значить. Соромно. Про мародерство під час протестів у Казахстані писали переважно російські медіа. Бо ж для Росії демократії не існує, а будь-який прояв голосу та волі народу – це в очах Росії лише вбивство, мародерство та бандитизм. І попри те, що Бойко – представник ОПЗЖ і чекати від нього якоїсь іншої, крім проросійської позиції не варто, все одно соромно. Які були ключові помилки команди Зеленського? Перше. Ніякої підтримки української армії. Не збільшувалося її фінансування, не збільшувалася так само підтримка Збройних сил через підняття зарплат воїнам. Соромно. За каденцію Зеленського дійсно не піднімали зарплату військовослужбовцям, але фінансування армії збільшувалося. Щороку в держбюджеті закладали більші видатки для потреб армії. Без урахування інфляції у 2022 році видатки на Міноборони зросли на 29% у порівнянні з 2019 роком, або на 7,5%, якщо враховувати зростання цін. Категоричність та критика – перші дзвіночки, що вами маніпулюють. Соромно.